Мої вітання усім, хто щойно долучився до ефіру першого міського. Це проєкт «Тема дня». В студії працює Ганна Штонда. У пам'ять про Зінаїду Бородіну. Сьогодні у Тисячці вшанували пам'ять видатного міського хірурга Зінаїди Бородіної. Жінці цими днями могло би виповнитися цілих 100 років від дня народження. З цієї ж нагоди у другій міській лікарні незабаром відкриється музей, присвячений діяльності лікаря. Для цього навіть вже підготували перші експонати. Це нагрудні знаки, особистий медичний халат та фото видатної жінки і лікаря. Тож пригадаємо внесок Зінаїди Бородіної спочатку сюжету у медицину нашого міста, а потім детальніше познайомимося з тим, яким лікарем вона була, зі слів від нашого гостя. Увага на екран. Валентина Ямкова – доволі сором'язлива жінка. Але заради пам'яті матері Зінаїди Бородіної вона відкинула усі хвилювання і виступила перед усіма. За особистим віршем та музикою, присвяченою любінеці. Пам'яті матері Валентини видатного криворізького хірурга Зінаїди Бородіної проводять вперше. Саме цими днями їм би могло виповнитись 100 років. Валентина прийшла не з пустими руками, а з нагрудними знаками та медичним халатом, який зберігся й донині. Усе це жінка передала музею, присвяченому діяльності Бородіної, який незабаром відкриють у Тисячці. Офіційні подарки председателю міського комітету. Передать міського комітету, який буде відповідати і проводити цим музеям. І не лише музей. У планах учнів Зінаїди назвати Тисячку її ім'ям. Таким чином вони хочуть увічнити її внесок у медицину закладу. Вона працювала в нашій лікарні 30 років, і за роки своєї діяльності це людина, яка внесла величезний вклад у розвиток хірургії міста. І наш колектив дуже радий цій події, що сьогодні вперше в нашому місті відбувається таке свято, сторіччя з дня народження лікаря. За роки роботи у медицині Зінаїда Бородіна завідувала хірургічним відділенням другої міськлікарні ще у роки, коли та знаходилась на третій дільниці. Всього вона пропрацювала там довгих 30 років. За цей час жінка започаткувала у Кривому Розі судинну та торакальну хірургію, анестезіологію, впровадила операції на серці та випустила з-під свого крила тисячі досвідчених медиків. І у залі присутні ті хірурги, ті спеціалісти, які починали працювати молодими лікарями. Вона навчала їх, вона передавала свій досвід, вони працювали з нею, вони її пам'ятають, і це дуже важливо. Учні пригадують її як відповідального та трохи суворого лікаря, але в той же час тендітного, справедливого та з почуттям гумору. Для них вона назавжди залишиться єдиним та незмінним вчителем. Перший раз ми були на операції Зінаїди Івановни Бородіної в 9 класі. Нас повели туди, щоб ми посмотрели эту операцию. После этого 7 человек из нашего класса поступили в мединститут. Это заслуга Зинаиды Ивановны, как нашего учителя не только в медицине, но и в жизни. З-під пера Зінаїди Бородіної хірургія у Кривому Розі пустила своє коріння і розвивається й донині тільки вже її учнями. Вічна пам'ять цьому видатному лікарю міста. Олена Трунова, Андрій Яковлєв, Олег Нікітін, Перший міський. Ми продовжуємо це проєкт «Тема дня», і яким хірургом була Зінаїда Бородіна, нам розповість її учениця Надія Машошина. Надія Григорівна, добрий вечір. Добрий Дякую, вечір. Що завітали сьогодні до нашої студії. Ну, давайте з самих тих давніх років, як ви познайомилися з Зінаїдою Бородіною. Зінаїду Івановну Бородіну я познайомила в 65-му році, коли закінчила Криворозьке медичне училище. Коли я прийшла в відділення, Зіна Івановна оказалась дуже строгою. Але коли я проработала в відділенні определенне час, я поняла, що це дуже добрий, життєрадісний і веселий чоловік. Вона була дуже справедлива, вона дуже заботилась
о своїх сотрудниках. Вона дуже любила цвіти. Цвіти у нас були везде. І на окнах, і в палатах, і в кабінетах. І були ще проведені радіоточки, де больні могли слухати радіо і бути в курсі діла нашого індустріального міста і в цілому в країні. Тим самим Зінаїда Івановна як би створювала обстановку, приближала больних до домашньої обстановки. Больні її дуже любили. Вона дуже заботилась о воспитанні молодого покоління, особливо медицинських сестер і врачей. Коли сестра приходила в відділення, в обов'язковому порядку проходила стажировку на всіх інстанціях, маніпуляційні, в кімнаті переливання. Як не було тоді ще палат інтенсивної терапії, яка зараз є, проходила на першому посту, тому що вона завжди говорила, що прооперують больного – це велике діло, на нього потрібно ще й виходити. Вона нам завжди робила таке замечання, щоб ми з больними обращались внимательно, щоб ми относились з сочувствием, тому що завжди вона говорила, що больного лечить і слово, не тільки медикаменти. Вона... Ну, добре. А ви тоді, коли прийшли, тільки так, після того, як закінчили медичний заклад, да, закінчили навчання, чому от ви так згадали, що вона показалася вам дуже суворою? Можливо, була така якась певна ситуація, яку пам'ятаєте? Ніяких ситуацій не було, ізвиняюся. Не було ніяких ситуацій. Просто дисципліна відчувалася одразу, так? Да, сосредоточена, внимательна. І поэтому, ну, вона дуже життєрадісна і веселий чоловік. З нею було, можна було побеседувати на любую тему. І що там, допустим, нам треба, вона для нас була і учителем, і матір'ю першим ділом. Тому що ми молоді, в нас там нет рядом матерей. Скільки соціально... років було тоді вам, а скільки їй приблизно? Мені тоді було 18 років, коли я туди прийшла. Угу. Ну, зовсім, розумієте, юний чоловік. І вона для того, що я... Вона була для вас як мама, так? Вона була для мене як мама, тому що на такого року, як і мій папа, з 19-го року. Вона була така, як моя мама. Зі всіми питаннями можна було до Зінаїди Івановни підійти. Вона завжди допомогла, вона завжди подавала руку допомоги. Не було таких питань, які б Зінаїда Івановна не допомогла в таких питаннях. Вот я дуже мені подобалося операційне діло. Ви знаєте, туди попасти не так було просто, а потрібно було пройти і проявити себе. Вона велике увагу уділяла сестрам, щоб ми ходили на конференції сестринські, щоб ми посещали заняття гражданської оборони, повишали свою кваліфікацію, курси совершенства у нас були. Після того всього Зінаїда Івановна приймала у нас екзамен. І тогда... От, давайте більш детально про те, яким Зінаїда Іванівна була вчителем. Так, окрім того, що вона дійсно вас направляла на необхідні конференції, так, там, я не знаю, тренінги, як це зараз називається, тоді їх ще не було. Особисто вона чого вас вчила? Після того, от як проходили ці ваші іспити? Що це за іспити такі? Вона, звісно, дивилася, як ми працювали. Ми повинні себе були проявити дисциплінованими, виконавцями. І вона завжди нам підказувала. І, ну, не можна було так, ну, знаєте, от, якщо врач там накричав, допустим, обіжатися. Ми тоді молоді, ми цього ще не розуміли, що це все для пользы діла делается. Зінаїда Івановна, от я вспоминаю, я була от в операційну, коли вона мене перевела, от, вона навіть там учила. Вона говорить: «Надюха, ти от слушай, що говорять врачи во время операції. Не просто так стой, і тобі буде тоді легше працювати». Даже вона от в робочий момент вона нас учила, як це все делать, як правильно себя вести во время операции. Я ее очень любила, я любила с ней работать. Но вы знаете, я должна вам сказать, что я очень и очень волновалась. Потому что, ну, мне так хотелось, чтобы операция прошла успешно, чтобы это все... Это награда для хирурга. Это когда прооперируют больного, и когда он через 2-3 дня идет по коридору. Это самая большая награда для хирурга. Особисто ще для вас ваше життя, можливо, як товариш, який внесок вона внесла? Вона внесла велике значення в мою життя. Вона привела мені любов к роботі, от, дисципліну. А любов, до речі, тоді, чи був у вас вже чоловік або, можливо, там коханий хлопець на той час? І як ви оцінювали ось цю розділяли любов до роботи, так, і кохання як почуття? Ну, понимаете, в неї... Чи вчила вона вас цьому, що, можливо, не можна переплітати, або якимсь своїм прикладом, як треба любити роботу? Вчила, тому що потрібно було роботу любити, потрібно було її виконувати всю цю роботу чесно і добросовісно. Це було найголовніше для неї – дисципліна і порядок. Вона дуже
не любила и расстраивалась, когда сестра шла на обход, вот я год проработала на палате, чтобы меня, я должна была приготовиться здесь очень хорошо, разложить истории по порядку, когда она заходит в палату, она не должна рыться в этой папке и искать эти истории, чтобы были все назначения там правильные, чтобы у меня была тетрадь, в которую я могла бы записать, что идет на обходе. И потом все это, чтобы я могла это все выполнять, какие назначения, кого там выписать, кому там перевязки делать. Это все должны мы были делать. Давайте більш детальніше про такий вагомий внесок її, так, як видатного хірурга у медицину міста. Що вона такого започаткувала, чого не було до неї? Вона дуже багато зробила. У нас, коли от, ця больниця була в трьохэтажному зданні, вона було тоді все в місті. І урологія, і хірургія, і сосудистої, і травматологія. Все у нас це було в місті. Зінаїда Івановна організувала анестезіологічну службу, вона присмотрела, вона коли от назначала чоловіка, щоб цю службу організував, от Тхарєвський Юрій Федорович, це він. Урологія, коли відділилася від хірургії, там було все смішано, там був Снопков Петр. Тобто під її пильним керівництвом вона обирала людей на високій посаді. Тоді у нас була хірургія і торакальна в місті. Но потім це розділилося відділення, самостійно став, хоча воно так і було на одному етажі, але там вже був заведующий уже этого таракального дела была Мужилова. Мужилова. Зинаида Степановна, вот я вспомнила, какие это фамилии. Сосудистые у нас операции делала. Она проводила много операций, сотни тысяч операций она сделала, тем самым она вернула жизнь и здоровье своим пациентам, которые и сейчас ее вспоминают. У нее прекрасные были ученики. Мирошниченко Владимир Николаевич, Крыжов Николай Владимирович, Вигуро Сергей Владимирович, Попова Людмила Андреевна, Сердюк Александр Александрович, которые впоследствии, ну, которые они и сейчас есть. Вот мы возьмем, допустим, Мирошниченко, прекрасный торакальный хирург. Он заведует сейчас торакальным отделением. Николай Владимирович Крыжов организовал свою клинику. Все прекрасно в этом знают. Я думаю, что если бы она сейчас с нами была, она бы очень радовалась их успехам. И для нее была это самая большая награда, что у нее такие прекрасные, талантливые ученики. Який найяскравіший спогад, пов'язаний з Зінаїдою Іванівною, особисто у вас? Тим, що її доброта. Знаете, ну с кем-то надо не обратиться. До неї можна обратиться. Вот, допустим, я обратилась к ней со своим. Мне нужно было переоформить квартиру. Она мне помогла это сделать. Ну, на ребенка сядет. Навіть такі певні побутові питання, які не стосувалися роботи. Там кого надо в общежитии устроить, это самое, там, получить квартиру, это Зинаида Ивановна помогала. Ну, и там, допустим, бывает, вот, расстроишься что-то, ну, куда идти? Придешь до Зинаиды Ивановны, она выслушает. И всегда она подаст руку помощи. Никогда не было такого, чтобы она там сказала, так, не приходи ко мне, я занята. У нее этого не было. Это был человек очень жизнерадостный, веселый, и она мне запомнила. Ну и матерью она была. Она оставила золотую страницу. Ну, в цілому, розвитку і хірургії, і медицини нашого міста, тут, мабуть, і не треба дивитися так на ті підготовчі фрази, тому що це так зрозуміло. Як часто ви пригадуєте її зараз, адже ви сьогодні на конференції сказали про те, що і досі навідуєте її могилку? Я, звісно, її вспоминала дуже часто, її вспоминаю. І завжди ми з мужем розмовляємо о ній, що вона дуже добра, вона відзивча. Її весь Кривий Рог весь вспоминаю, тому що вона ні одному вернула життя і відновила йому здоров'я. Да, я зараз я її ніколи не забуваю і завжди вспоминаю. Ми з мужем ходимо к ней на могилку. Я возлагаю там цвіти, убираю цю могилку. Знаєте, так потихоньку з нею розмовляю. Муж мені говорить, ну що ти там бормочеш? Я що? А мені кажеться, що Зіна Івановна мене слышить. Я коли туди схожу, от можна мені прийти, мені так вроді я з нею поговорила, і мені стало легше на душі. І я ж чувствую повно довго. Ми часто ходимо до Зіни Івановни і часто я наведую. І вона вложила, розумієте, коли в 68-му році були чехословацькі события, я туди поїхала, от по лінії воєнкомату мене туди послали. І там мені поручили таке відповідальне діло, як організувати операционную службу в госпитале. И мне очень помогло так колоссальный опыт, который я получила в стенах Криворожской больницы, вот именно Зина Ивановна.
Ну, ти ж наш руководитель, це наша мама, ми її по-другому і називаємо. Як вам тоді ідея от усіх її учнів так назвати лікарню, другу міську лікарню, тисячку ім'ям Зінаїди Бородіною? Ви знаєте, я дуже всією душою і серцем за те, щоб больниця, вона цього заслужила, щоб ця больниця. Конечно, сейчас молодые специалисты, которые приходят, потому что у нас уже остались единицы, которые с ней работали, они просто, может, в другой раз не знают, что это такое. А она внесла это самое, в развитие здравоохранения Кривого Рога, ну, золотую страницу она вписала сюда, потому что она очень смелая была. И она, у нее не было такого, что она не могла решить, что она не могла что-нибудь там добиться, она не могла поставить там на своего сотрудника. Это у нее было. Я ее очень любила и люблю. И в наших сердцах она останется навсегда. Потому что она, вот пока мы живы, пока и будет память о ней жива. І от там я вже вам назвала людей, которые так, і це найголовніше, що вона залишається у вашій пам'яті як видатний хірург. На цьому будемо ставити крапку, Надія Григорівна. Я нагадаю, що це був проект «Тема дня». Сьогодні в студії ми говорили про світлу людину та видатного хірурга Зінаїду Бородіну. Почули приємні спогади про жінку-лікаря від її учениці Надії Григорівни Машошини. Ще раз вам дякую. В студії працювала Ганна Штонда. Ми, як завжди, за традицію завершимо народною думкою. Побачимось вже завтра. Не могу сказать, что наши врачи работают хорошо, потому что не все выполняют свои профессиональные обязанности. Дело идет о коррупции, могут брать взятки. Также нехорошо относиться к людям, которые малоимущие, можем так сказать. Нехорошо оценивают медицину в общем, то есть халатно относятся к своей работе. А было мне, конечно, у меня еще, когда на Восточном, я вообще живу на Восточном, там у нас замечательная доктор есть, она возглавляет амбулаторию нашу. Вот, замечательная, отзывчивая и очень грамотная женщина, которая лечила моего мужа. Качественная работа, хорошая. Почему? Специалисты, ну, высокого класса, ну. Надо просто, наверное, больше уделять внимание на медицинское оборудование, на бюджет медицины и развивать медицину.